Сили оборони показали випробування безпілотника «Вампір». Його окупанти називають ще «Баба Яга». Назва говорить сама за себе. Безпілотник добре зарекомендував себе на полі бою. Він здатний нести 15 кілограмів вантажу і пролітати відстань до 10 кілометрів. Цього разу військові випробували на полігоні нові скиди для «Вампіра» фугасного і кумулятивного. Про роль дронів на фронті, їх ефективність та доступність поговоримо з Миколою Волоховим на позивний Абдула, командиром підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Микола, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Микола, як нас чути? Чую вас гарно, вибачте, інтернет трохи може перериватися, але цілком більш-менш працює. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Розкажіть, яку роль нині дрони відіграють і на фронті, і для ураження цілей в глибокому тилу росіян? Скажу про фронт більше, тому що враження в тилу – це, скажімо так, більше робота спецслужб. Ми тут маємо справу з фронтовими завданнями, вражаємо ворожу піхоту, ворожі укріпрайони, артилерію, легкий транспорт, броньовану техніку, коротше, все підряд вражаємо дронами. Вкрай важливу роль вони відіграють, оскільки, по-перше, це є досить точний і хірургічний інструмент порівняно з традиційними артилерійськими снарядами. По-друге, особливо, чому це важливо було, мабуть, до того, як США надало нам допомогу у вигляді озброєння, тому що був значний дефіцит в боєприпасах, так? І ми компенсували відсутність боєприпасів, які насправді неможливо купити, навіть якщо у вас є кошти, ви не можете їх просто так придбати, бо взагалі їхній об'єм у світі обмежений, і це зброя, її не можна просто так придбати без волі на те держави, яка її постачає. Дрони можна придбати, тому що по факту це є тільки носій зброї, а не сама зброя. Боєприпаси ми тут маємо, і тому FPV-дрони «Камікадзе» і дрони для скидання боєприпасів заміщили нам артилерію і заміщили нам боєприпаси, яких нам так сильно не вистачало останніми місяцями. І, власне, що основне хочеться сказати, це той засіб, який завдяки тому, що його відносно легко дістати, і він досить точний, дозволяє рятувати життя нашої піхоти. По оперативному виклику піднімається FPV-дрон і вражає або ворожий вогневий засіб, який вражає нашу піхоту, або ворожу штурмову групу, яка намагається наблизитися до нашої піхоти і завдати їм втрат. Тому дрони не тільки знищують кацапів і забирають їхнє життя, але й рятують життя наших бійців. А стосовно сучасних технологій в дронах, безпілотники зі штучним інтелектом, як це працює і які технічні характеристики таких дронів? Пане Микола, ви нас чуєте? Я нагадаю, що зараз ми спілкуємося з Миколою Волоховим на позивний Абдула, командиром підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Спілкуємося ми, власне, стосовно дронів, стосовно їх ефективності на полі бою, наскільки вони допомагають нищити ворогів і рятувати життя наших бійців, наскільки це важливо. Отже, Микола Волохов зараз знову доєднується до нашого ефіру. Пане Микола, як взагалі штучний інтелект допомагає розвивати дрони? Дуже сильно допомагає. Штучний інтелект допомагає забезпечити технологію, так скажімо, простими словами, технологію автонаведення, яка базується на системі розпізнавання образів. От у кожного, у кого є мобільний телефон, ви якщо включите камеру і наведете на іншу людину, то його камера знає, де знаходиться обличчя у цієї людини і може супроводжувати це обличчя. На цій дуже простій аналогії ви зможете зрозуміти, як система розпізнавання образів на базі штучного інтелекту може дрону бачити ціль і, наприклад, в останній фазі враження, коли дрон знижується, і підтримувати зв'язок з оператором стає складніше.
чим дрон знаходиться вище, тим простіше тримати з ним радіозв'язок, чим він нижче. Теж буду говорити простими словами, не буду пояснювати чому, але от такий є феномен. Тому дивіться, в останній фазі враження, коли оператор втрачає картинку, така система дозволить дрону вражати ціль уже без контролю оператора, тобто самостійно. Це є дуже перспективним напрямком. За такою системою працюють ланцети, більші дрони, які коштують значно більше коштів, але все схоже на те, що скоро масово з'явиться масово на FPV-дронах камікадзе, які мають досить невелику ціну і можуть бути дуже ефективно застосовані. Тобто це, простими словами, що це дасть? Це збільшить відсоток ефективних уражень. У ланцета вважається 30% ефективних уражень. Це гарний відсоток. Це гарний відсоток, і це вважається високоточним боєприпасом. У нас в 3-й окремій штурмовій бригаді вдавалося досягти 30% ефективних вражень. Пане Микола, знову маємо проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що про ефективність FPV-дронів на полі бою нам зараз розповідає Микола Волохов за псевдо Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Отже, поговоримо далі про сучасні технології, які використовуються в дронах. Пане Микола знову доєднується до нашого ефіру, не дивлячись на поганий зв'язок. Пане Микола, а які перспективи використання ще дронів? Для яких цілей їх найкраще використовувати? Пане Микола, на жаль, знову обірвався зв'язок. Я нагадаю, це був Микола Волохов з позивним Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Яка перспектива розвитку українських дронів і наскільки вони ефективні на полі бою? Продовжимо розмову з Миколою Волоховим на позивний Абдула, командиром підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Микола, перед тим, як зірвався зв'язок, я питав у вас стосовно перспектив використання ще дронів. Для яких цілей взагалі їх найкраще використовувати? Як ви вважаєте? Дрони штучним інтелектом? Я гадаю, що це буде спецзасіб для тих умов, коли противник ховає свої позиції і ховає свої засоби таким чином, щоб в останній фазі враження ми втрачали відеозв'язок. Тобто, простими словами, десь вони сховалися в ямі і на підльоті в останній фазі, от уявляєте собі, от є у пілота картинка, і там останні 100 метрів він її втрачає, тому що противник в ямі і як радіогоризонт. Щоб простіше розуміти, як працює радіозв'язок, от уявіть собі ліхтарик, який світить від пілота на дрон, і поки світло потрапляє на дрон, значить зв'язок є. І якщо дрон знижується, і між цим ліхтариком і дроном з'являється завада, там дерева, або ландшафт, або складки місцевості, то зв'язок втрачається. І у цьому випадку штучний інтелект у цій останній фазі, він дорулює, він захоплює ціль, він розуміє, що є об'єктом. І він... Пане Микола, як нас чути, пане Микола? На жаль, знову обірвався зв'язок. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був і знову повертається Микола Волохов. Пане Микола, так. Продовжуйте, будь ласка. Закінчив, здається, так, думка така, значить. І в останній фазі враження, коли оператор втрачає картинку, штучний інтелект продовжує наносити враження, він розуміє, що є ціль, він фіксує її, і навіть у разі, якщо ціль буде рухатися, він буде розуміти, що вона рухається, і буде направляти дрон в таку ціль. Я гадаю, що тактика застосування буде наступна. Кожен розрахунок буде мати при собі певну кількість таких дронів і застосовувати їх ситуативно, якщо цілі будуть того вимагати, або якщо противник буде включати засоби радіоелектронного подавлення. Тобто, навіть якщо дрон відправляти дані на пульт оператора, а оператор на дрон, ця система штучного інтелекту, якщо вона вже зафіксувала ціль, і оператор підтвердив, що це дійсно є ціль, вона самостійно вразить ціль, вже відбуваються на дроні. І він може діяти абсолютно
абсолютно самостійно, і для нього РЕБ перестає бути перепоною. А ворожий РЕБ є зараз основною причиною, чому відсоток враження стає. Пане Микола, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, не дивлячись на поганий зв'язок. Ми все-таки змогли почути основні тези, які ви хотіли до нас донести. Ми дуже вдячні, будемо раді бачити вас ще в нашому ефірі. Я нагадаю, це був Микола Волохов з позивним Абдула, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.